Вітаю глядачів Суспільного. В ефірі програма «Сьогодні головне». 18 листопада на Закарпатті створили першу в Україні Раду територіальних громад. Хто туди увійшов, яка мета створення та хто її представлятиме? На ці та інші питання поговоримо з нашим гостем, виконавчим директором Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України Олегом Лукшою. Вітаю вас! Вітаю. Пане Олего, знаю, що сьогодні було засідання, ви повернулися тільки недавно з Тячева, там, власне, проходила установча конференція, де і створили Раду територіальних громад Закарпаття. Тож, розкажіть, що це таке Рада територіальних громад Закарпаття і для чого її вирішили створити? Ну, насправді, ми просто замінили існуючу до сьогоднішнього дня коаліцію реформи задля гідного життя, яка була достатньо широкою, вона включала органи місцевого самоврядування, асоціації органів місцевого самоврядування, всі, які є. І вона існувала з 2014 року, але виконала свою місію. Децентралізаційна реформа, принаймні, її перший етап відбувся. І постали абсолютно нові задачі вже у 64 територіальних громадах. І постала необхідність створення нового коаліційного об'єднання. І воно отримало назву «Рада територіальних громад Закарпаття». От яка її мета, які завдання, ми це все сьогодні обговорили. І фактично ми перезаснували ту коаліцію, яка існувала до сьогодні, це реформи задля гідного життя. Тобто громогласного нічого не відбулося, але в такому форматі новому, якому вона створена, вона дійсно, напевно, вперше в Україні ми такий формат застосували. Яку функцію буде виконувати Рада територіальних громад Закарпаття для, власне, самих громад? Ну, вона не функціональна, має не функціональність, а має мету і завдання. Вони і складають власне функціональність. Тобто мета її єдина, як і була і попередня коаліція, це підвищення якості і рівня життя громад, громадян в громадах відповідно до нових реформних змін і відповідно до тих можливостей, спроможностей, які надає закон і децентралізаційна реформа базовим органам місцевого самоврядування. Ми говоримо сьогодні про базові органи самоврядування. Ми в цій раді не об'єднуємо ні районні ради, ні обласну, нікого іншого, тільки базові органи місцевого самоврядування. Чи не пов'язано саме створення зараз Ради територіальних громад із подіями в обласній раді? Жодним чином. Абсолютно не пов'язано і не могло бути ніяк пов'язано, тому що я зауважив якраз саме на те, що це тільки базові органи місцевого самоврядування. Навпаки, ми будемо запрошувати на свої засідання уже і керівництво і обласної ради, і районних рад, і обласної державної адміністрації і тому подібне. Тобто, насправді, ми хочемо працювати, координувати свою діяльність, відповідно створювати комунікаційні площадки для такої координації, виконувати спільні проекти міжмуніципального співробітництва, співпрацювати з іншими регіонами, тобто велетенський обсяг роботи. А без створення ради співпраця така не відбувалася між іншими регіонами, спільні проекти між громадами? Більше того, вона відбувається і зараз. Тобто велетенський обсяг роботи відбувається, але він відбувається фактично у відірваності від тої комунікаційної площадки, про яку я говорю, і платформи. Тобто ми насправді мало спілкуємось, і ми розтягнуті по різних всеукраїнських і місцевих асоціаціях органів місцевого самоврядування. Ми навпаки зараз склали всі плюси. В Раду ввійшло в нас всі асоціації органів місцевого самоврядування, які існують. Якраз про структуру ми згодом поговоримо, але поки що хочеться ще дізнатися про те, чи всі громади погодилися бути в Раді, чи це не було обов'язковим для всіх 64. По-перше, це не є обов'язковим по тій простій причині, що участь у такій Раді є добровільною. І по-друге, це формат такий, коли в Раду увійшли посадові особи місцевого самоврядування, ключові, обрані чи то на сесії, чи прямим голосуванням на виборах. Тобто це мова йде про голів громад, їх 64, мова йде про секретарів рад, їх 64, і мова йде про старост сіл, яких значно більше, близько 200. Таким чином ми говоримо про
посадовців, про конкретних фізичних осіб, які стали в результаті виборів, в результаті проведення сесій, бо старост призначали на сесіях, вони стали, відповідно, посадовцями достатньо високого рангу і можуть представляти за законом свої територіальні громади або свої населені пункти. Давайте послухаємо думку декількох голів територіальних громад, яка їхня позиція щодо утворення ради. Зараз от виникла така потреба для створення такої організації, тому що є багато таких наболілих питань, що можна у колег при зустрічі аналізувати ті проблеми, один другому допомагати. Я думаю, що користь буде для кожної громади, тому що є напрацювань багато у громадах по такому напрямку, по різних напрямках. І будемо координувати так і в місті спільно вирішувати питання, які є проблемні в громадах. Нас же обрали люди, ми повинні працювати на благо людей і координувати свої дії для того, щоб у громадах рухалися одним напрямком, одним шляхом. Дуже добре, на мою думку, що це є не політичне об'єднання, бо це об'єднання голів територіальних громад. І це дуже важливо, це можна буде представляти наші спільні інтереси, доносити до певних ланок нашої влади, які завжди, так зараз є ситуація в громадах, специфічна, тому багато є запитань, невладок і щодо законодавства, тому нам треба об'єднуватися і доносити це дійсно до верхівок. Також ще позитивом це, що дана організація також планує об'єднати ще і секретарів кожної з громад і також всіх старост, які є на теренах Закарпатської області. Пропоную ще переглянути структуру ради, хто буде туди входити. Зараз побачимо це на екранах наших. І ще хотіла запитати, чи буде хтось, хто буде координувати роботу ради територіальних громад, хто буде представляти її інтереси? Тобто є хтось головний серед усіх 64 громад? Насправді Рада територіальних громад Закарпаття має лише горизонтальні зв'язки, всі голови рівноправні, але вона має президію, яка складається з керівників всеукраїнських і місцевих асоціацій органів місцевого самоврядування, тобто за посадою входять до президії. Вони мають додаткові зобов'язання, відповідно, направляти, організовувати, інформувати, а роблять це з допомогою виконавчих директорів тих самих всеукраїнських чи місцевих асоціацій органів місцевого самоврядування. Таким чином у президії 11 чоловік, які мають додаткові або беруть на себе відповідно додаткові зобов'язання. Це палата голів, і це перший рівень, оскільки голів громад обирали фактично вся громада. І другий рівень – це палата секретарів рад і палата старост сіл, яких відповідно обирали на сесіях за представленнями міських, селищних і сільських голів. Таким чином у нас дворівнева структура і будуть окремі конференції палати голів і окремі конференції палати секретарів рад і палати, відповідно, старост сіл або населених пунктів, які є в кожній громаді. Тим чином ми будемо проводити як навчання, так інформування, так розробку різного роду проєктів, все те, що зараз покладено в основу роботи, власне, Ради територіальних громад, а в основу її роботи на найближчий період покладено 6 програм. Про програми також поговоримо згодом. А от цікаво, хто ввійшов в президію? В президію увійшли, я можу навіть просто перерахувати цих людей, які увійшли в президію. Я їх назвав, вони відповідно керівники всеукраїнських чи місцевих асоціацій. Це Богдан Андріїв, голова Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України, Андрій Балога, член правління Асоціації міст України, Мукачевський міський голова, Іван Ковач, член правління Асоціації міст України і Тячівський міський голова, Золтан Бабяк,
Берегівський. Да, Берегівський міський голова, і він голова місцевої асоціації органів самоврядування прикордонних регіонів Закарпаття. Іван Дрогобецький, він голова регіонального відділення Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад і голова регіональної асоціації органів місцевого самоврядування Закарпаття за чисте довкілля. І Іван Туряниця, Грондівський сільський голова, він же керівник регіональне відділення Всеукраїнської асоціації громад. От, власне, вони, плюс всі виконавчі директори. Це, власне, я, як виконавчий директор Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України. Володимир Суран, виконавчий директор регіональної асоціації Закарпаття за чисте довкілля. Йосип Резеш, виконавчий директор місцевої асоціації органів самоврядування прикордонних регіонів. І Іван Дем'янчук, виконавчий директор регіонального відділення Всеукраїнської асоціації громад. А хто формував президію Палати голів громад? А вона сформована, вона за положенням є, за посадами сформована. Поміняють цих людей відповідно у виборних цих на цих виборних посадах, і за ними буде інші люди прийдуть до президії, власне. Інші не виявляли з інших голів громад, інші голови громад не виявляли бажання бути в президії? Ні, не виявляли, але цього немає потреби, тому що там нема додаткових повноважень. Жодної і вертикальної ієрархії управління у нашій коаліції не існує. Ви ще згадували про палату секретарів територіальних громад, а також палата старост сіл. Яку роль будуть вони виконувати, скільки туди осіб буде входити, чи з кожної громади по одній особі, чи якісь інакші критерії? Вони, їм надається можливість сформувати свою президію на установчій їхній конференції, і вони будуть вирішувати, скільки має бути. Ми їм рекомендуємо, щоб було принаймні в президії по одному представнику секретарю ради від кожного району, це 6 осіб у Закарпатті, і так само для старост сіл, у них буде, можливо, ми їм рекомендуємо по 6 представників, по одному представнику від кожного району, з тим, щоб просто координувати їхню роботу. Хто їх буде вибирати, яка їхня буде, власне, і робота? Будуть обирати секретарі рад, відповідно, і будуть обирати старости сіл, яких ми наступними етапами зберемо на їхні відповідні установчі конференції цих секретарів рад і старост сіл. До сьогоднішнього дня ніхто жодного разу не збирав разом всіх старост сіл і не збирав разом уже років 15 всіх секретарів рад. Ви казали, що Рада територіальних громад в Закарпатті ставить перед собою завдання, і вона виконує роль, функцію комунікаційну. Однак будете працювати над 6 програмами. Про що йдеться, які вже завдання? Ну, перша програма – це, власне, завершення децентралізаційної реформи, тому що наша децентралізаційна реформа має ще й другий етап. Ми знаємо, це доведення до кінця відповідності нашої системи територіальної організації влади, Європейської хартії місцевого самоврядування. А це означає, що переформатування функціональності місцевих державних адміністрацій. Ми будемо сприяти завершенню децентралізаційної реформи. Як ми бачимо на карті, 64 територіальні громади, 6 районів – це ще не фініш реформи? Ні, абсолютно. Це зміна адміністративно-територіального устрою і об'єднання громад, які стали центрами більш спроможних громад. Перший етап завершився, але концепція реформування територіальної організації місцевого самоврядування, вона включала і другий етап. Це, власне, мають бути конституційні зміни, після них функціональність місцевих державних адміністрацій має бути змінена як з ролі органів виконавчої влади на рівні районів і на рівні, відповідно, областей на контролюючі функції, це в одному з варіантів, навіть це префектури. А у нас на Закарпатті яких саме це державних адміністрацій стосується? 6 державних адміністрацій, які сьогодні є в районах, і обласної державної адміністрації. Це стосується всієї України, не тільки Закарпатської області. Доколи має завершитися другий етап? А це вже питання політичне, на яке ми політикою не займаємося. Ми очікуємо відповідні рішення в парламенті, в уряді, представлення відповідних законів, конституційних змін. Але ми підтримуємо цей варіант, тому що гірше не буває, ніж незавершена реформа. Які наступні програми з переліку, над якими будуть працювати? Наступна програма, друга програма буде стосуватися всілякої підтримки стратегічного, просторового і енергетичного планування в громадах. Уже йде
повним ходом. У нас, ми, напевно, найбільше зараз в роботі маємо не менше 27 стратегій розвитку територіальних громад. Активно над цим працюємо, і не тільки ми, як Закарпатське регіональне відділення Асоціації міст України, але Закарпатський офіс ЮЛІД з Європою, і Агенція регіонального розвитку Закарпаття, і навіть багато наших громад стараються і самотужки розпочати стратегічне планування. Таким чином, в роботі зараз можна говорити про те, що до 30 стратегій, але цього мало, нам ще треба не менше 15-18 стратегій, бо інші громади мають стратегії. Просторове планування дуже важливе, там комплексний план просторового розвитку територіальної громади, це абсолютно нова така функція у громади розробляти. Він, законодавство розпочало діяти з липня місяця, багато невияснених питань, проблем, невистачання коштів на це. І енергетичне планування в зв'язку з тими новими стратегіями енергетичними, які прийняті і концепціями в Україні, пов'язаними з відповідними змінами клімату, загрозами, які виникають і так далі. І сьогодні ми об'єднали вже діяльність 5 проєктів по енергощадності і енергоефективності в Закарпатті, це громадські різні об'єднання, і пішли в громади, де вони стали пілотними вже по цим проєктам, на їх базі будемо робити дуже багато речей, пов'язаних не тільки, наприклад, з енергоощадністю, енергоефективністю в громадах, а з тим, щоб ми започаткували, і, можливо, це теж буде вперше в Україні, щоб громади обов'язково займались і генерацією електричної енергії. Не тільки енерго... не мають це робити тільки ті, хто наживаються на зеленому тарифі. Як в цьому, і, зокрема, в розробці стратегії розвитку громад буде сприяти Рада територіальних громад? Ну, це координування роботи, це, відповідно, ми будемо, ще одна програма є, це навчальна програма. Ми хочемо впровадити ідею, яку ми висунули раніше, це створення Академії розвитку громад і регіону Нове Закарпаття. Це де буде фактично навчальний компонент, тому що свого часу обласна державна адміністрація ліквідувала, і, можливо, вона єдина в Україні в 16-му або навіть 17-му році. Це центр перепідготовки і підвищення кваліфікації держслужбовців. І зараз фактично юридичний факультет єдиний не може справитися підготовкою або перекваліфікацією фахівців, тому що широкий профіль посадовців місцевого самоврядування потребує значно більше програмних продуктів, відповідно тих речей, які стосуються різних фахових спеціальностей у місцевому самоврядуванні, від фінансового менеджменту до комунальних послуг, до центрів надання адміністративних послуг, навіть до кібербезпеки. Все це юридичний факультет не потягне абсолютно, там просто нема фахівців цього профілю. Не тільки цього, але й десятків інших. Ми хочемо організувати цей навчальний компонент через об'єднання, через консорціум Академія розвитку громади регіону Нове Закарпаття. Ну і нарешті дуже важливим є програма, це відносно державних механізмів підтримки регіонального розвитку на Закарпатті, де суб'єктами цієї підтримки держави є і територіальні громади на сьогодні. Тобто, але проєктів належних цій новій державній регіональній політиці практично нема. Тому потрібні дуже сильні проєктні менеджери, потрібні хороші проєкти, не тільки в стратегії області, яких теж дуже обмаль. І теж потрібно розгорнути цю роботу, яку пропонує, наприклад, Асоціація проєктних менеджерів «Ядро», яка сьогодні вже має багато фахових програм підготовки і проєктних менеджерів, і сама забезпечує підготовку дуже якісних проєктів і навіть виконує їх. Не менше 4 проєктів на суму не менше, як 3 мільйони євро. Тобто величезний досвід можна передати громадам, і більше того, через Агенцію регіонального розвитку, яка створена у 2017 році у нас, і яка зараз багато має проєктів, і саме в цій сфері, щоб Агенція регіонального розвитку має працювати в інтересах третіх осіб, ці треті особи і є територіальними громадами. Я вже як секретар наглядової ради цієї агенції говорю про те, що вона дійсно активно включилася працювати в інтересах територіальних громад. І зараз навіть приклади стратегічного планування, проєктного менеджменту, розвитку туризму на Закарпатті. І не тільки ця агенція, але й агенція
регіонального розвитку і транскордонного співробітництва, як комунальне підприємство обласної ради, допомагає громадам. Тобто мова йде про те, що ще одна програма буде діяти у нас, це та, яка буде реалізовувати зв'язки з фаховими громадськими організаціями, з агенціями регіонального розвитку, з іншими інституціями, з обласною владою в особі обласної державної адміністрації, її департаментів і управлінь, з обласною радою і так далі, і так далі. Це дуже багато в нас завдань і наміток від аж до створення, наприклад, Ради регіонального розвитку, яку ми ініціювали свого часу. Вона не створена, зараз затримка у її створення через цю кризу, яка відбувається на сьогоднішній день в самій обласній раді. Ну і багато є того, що ми говоримо про інформаційно-комунікаційну платформу. Це різні абсолютно речі, які пов'язані як із обміном досвідом, кращими практиками, як аж до створення нової газети, до речі, громади Закарпаття. Уже ми засновуємо нову газету громади Закарпаття, сайт відповідний, вона буде і в електронному доступі, і відповідно і будуть викупати певні тережі наші територіальні громади. Тобто роботи багато. І не тільки ці проекти, що я називав, але і інші програми, які, де наші фахові громадські організації екологічного спрямування, чи розвиткового спрямування, чи соціального захисту, будуть допомагати громадам справді ставати більш спроможними. А це і є запорука підвищення якості рівня життя людей в громадах. Ми бачимо величезний перелік справ, цілей, завдань в Раді територіальних громад. Хто формував пріоритетні завдання? От ви назвали і стратегію розвитку громад, проєктний менеджмент, завершення реформи місцевого самоврядування, навчання, перенавчання працівників громад. Тобто, хто формував? Цей порядок денний для нашого нового об'єднання формувало саме життя. Ми тільки його взяли, і оскільки такі потреби існують в громадах, то ми виходили з потреб, які вивчали потреби, які існують в громадах, і відповідно формували ці програми. І думаю, що вони будемо по них звітуватися, говорити про них, тому що це програми, які будуть виконувати самі територіальні громади за допомогою фахівців з громадських об'єднань, агенцій регіонального розвитку. Я не хотів би повторюватися, але і їхніх фахівців, які пройдуть відповідну перепідготовку, тому що ми бачимо, що завдань системних і комплексних аж занадто багато, тому що так поставила реформа ця децентралізаційна, що ми прямо на ходу мусимо це робити разом з вдосконаленням управлінського потенціалу самих територіальних громад, а він достатньо на сьогоднішній день не є належним, не буду називати по-інакшому, він не є належним, тому що управлінський потенціал і управлінська кваліфікація, вона потребує явно іншої якості і інших підходів до її підготовки. Ніхто не народжувався фінансовим менеджером або управлінцем, ніхто не народжувався тим, щоб був проєктним менеджером високого класу, і цьому навіть не учать в університетах. Тобто це має набутися практикою, самоосвітою і спеціальною освітою і так далі. От те, що робить посадовець сьогодні місцевого самоврядування, аж до електронного врядування, аж до кібербезпеки. Це високого рівня знання, які потрібно здобувати від тих фахівців, які мають ще більший обсяг знань. Нині була перша установча конференція створення відповідно цієї ради. Цілей завдань багато стоїть на порядку денному, але що в пріоритеті? Тобто, що найближчим часом має, чому має посприяти саме рада, аби вже все ж таки започаткувати, створити, довести до ладу, до прикладу, той же ж інформаційний сайт, газета? Для цього потрібна практично щоденна робота, координація зусиль. І те, що ми започаткували, щоб воно справді на все вистачало часу. У нас енергії і задумів багато, і ми би хотіли ще, крім всього іншого, я не сказав про ту співпрацю, яку ми хотіли б мати з обласною владою,
і в особі обласної державної адміністрації, і в особі обласної ради, тому що багато питань, які треба вирішити для громад, вони вирішуються саме на рівні обласної Наприклад, влади. Наприклад, якою має бути співпраця, які питання потребують нагального вирішення з допомогою обласної ради і адміністрації? Ну, наприклад, ми настоюємо на те, що має бути переглянутий план заходів реалізації регіональної стратегії. Тому що на сьогоднішній день цей план заходів, він передбачає приблизно в десятки разів більше коштів, ніж взагалі можуть бути спрямовані на ці цілі. Тобто має бути кардинально переглянутий план заходів регіональної стратегії, що не відбувається на сьогоднішній день. Це, як, наприклад, одне питання. Друге питання – це прозорість розподілу Державного фонду регіонального розвитку. У нас є багато питань до цієї проблеми, і багато громад жаліються, що роками не можуть отримати з Державного фонду регіонального розвитку, хоча подають відповідні проекти. І багато інших питань є. Це і виділення коштів на ремонти шкіл, садочків, на дороги місцевого значення, які є в громадах, і на вдосконалення благоустрою, на зелене будівництво, на все. Тобто, але врешті-решт на стратегічне планування. Тобто, стратегічне планування, для нього ми навіть уклали меморандум на сьогоднішній день з Департаментом економічного розвитку обласної державної адміністрації. І разом з ними намагаємося вирішити ті питання, які турбують громади, в тому, щоб ці стратегії були розроблені вчасно. Наприклад, обласна державна адміністрація, вона по запитам у громадах отримала якісні паспорти територіальних громад, де багато зібрано об'єктивної і достовірної інформації, яка може бути використана якраз для стратегічного планування. І в цьому вона нам допомогла, тому що вона зробила це вчасно і достатньо якісно. Готові вони виїжджати з нами на засідання робочих груп і так далі, як і інші фахівці з громадських об'єднань. З цілями все зрозуміло, але до самих мешканців громад, що вони виграють від цієї коаліції? Чи могти будуть також якось впливати на рішення ради? Чи могти будуть донести свої ідеї, якісь погляди, пропозиції? Ну, ми так думаємо, що сама робота спроможних територіальних громад, вона передбачає активні, відповідно, комунікації з своєю громадою. І навіть процес стратегічного планування не може відбуватись без комунікації з громадою, без залучення відповідних тих носіїв ідей, носіїв інформації, які є в громаді. Тому через відповідні територіальні громади, тому що рада тільки об'єднує зусилля самих територіальних громад і допомагає тим, що залучає до цього процесу ще й багато фахових організацій. Все це разом і дає той покращення якості і рівня життя людей, яке очікується. Ми думаємо, що ми достатньо швидко налагодимо цю роботу. І ясно, що ми не перестрибнемо через ту планку, через надмірно високу. Але постараємося робити так, щоб асоціації органів місцевого самоврядування, які є, а вони ми тільки складуємо плюси різних асоціацій органів місцевого самоврядування. Тому що їх є на сьогоднішній день 6 на Закарпатті, вони діють. І ми, не втручаючись у діяльність кожної асоціації і не заважаючи її планам, ми просто намагаємось поєднати плюси кожної з них. Наскільки важливу роль грає там участь громади, голови територіальної громади в тій чи іншій асоціації місцевого самоврядування або якихось інших, і, зокрема, в раді територіальних громад? Тобто, чому базується підтримка, якщо розділити по категоріях? Комунікація з ними, обмін досвідом, а ще чому можуть сприяти? Ну, це достатньо сильно залежить від того, який профіль роботи веде сама асоціація органів місцевого самоврядування, яка є. Наприклад, я можу сказати про асоціацію нашу, Закарпатське регіональне відділення Асоціації міст України, а воно веде велетенську роботу. Це, по-перше, це одне з найбільших об'єднань у Європі, якщо не у світі. Зараз членами його є понад 970 фактично громад в Україні. І там від фінансового менеджменту, від бюджетних питань, від захисту інтересів територіальних громад до навчального компоненту, аж до відповідно адвокаційних речей,
аж до, от, до посібників, порадників по стратегічному плануванню, по освіті, по охороні здоров'я, по комунальним послугам, по створенню ЦНАПів. Тобто це надзвичайно широкий комплекс питань, його навіть охопити за одну передачу не можна глибоко. Все залежить від громади, що в неї на порядку денному з важливих завдань. Коли буде наступне засідання Ради територіальних громад? Чи будуть взагалі засідання проводитися, аби тримати питання, поставлені цілі все ж таки на контролі? Ми передбачаємо, що будуть проводитися відповідні конференції палат, але буде проводитись і форум місцевого самоврядування не менше як раз на півроку. І ми плануємо такий форум місцевого самоврядування зробити після того, як відбудуться конференції, відповідно, секретарів рад, і вони виберуть свою президію, і конференція старост сіл, і вони так само виберуть свою президію, і тільки після цього може відбутися оцей вищий орган ради територіальних громад Закарпаття, це форум місцевого самоврядування Закарпаття. І ми очікуємо, що от На форумі що будуть обговорювати? На форумі будуть обговорювати найнагальніші проблеми і їх розв'язок, який є на даний момент, власне, і виконання тих програм, які ми самі намітили. А серед проблем, якщо коротко, то які, на вашу думку, будуть представлені на форумі, підняті? Ну, от сьогодні є найбільш нагальна проблема, це, і завжди вона буває під кінець року, це укладання відповідних, проведення тендерів, укладання відповідних угод на поставки енергоносіїв, взагалі на вирішення енергетичних питань, на прийняття бюджетів, на те, щоб ми могли пролобіювати так, щоб державний бюджет Верховна Рада прийняла такий, який відповідає інтересам громад. Ми навіть будемо намагатися робити те, щоб не приймали ті закони, які є не в інтересах територіальних громад, а зараз є така тенденція, є така спроба відщепити від базових територіальних громад, базових органів місцевого самоврядування багато фінансових ресурсів, а і навпаки перекласти на плечі територіальних громад і їх органів перекласти нові повноваження, не надавши на це відповідні фінансові ресурси. Це про що йдеться? Про які там ненадходження з податків? Звичайно, багато є це і пов'язані з акцизним збором, пов'язані з іншими питаннями, наприклад, з ліквідацією бюджету розвитку в громадах з 23-го року, це законопроект 6062, і Асоціація міст України активно виступає проти цього, тому що не можна в один, потрібно забезпечити ту статтю або той перелік того, що є в бюджеті розвитку, як непорушна, як така, яка не може використовуватися на інші цілі, інакше розвитку в громадах не буде, тому що постійно будуть якісь потреби виникати в інших сферах, і не можна буде фінансувати гарантовано ті задумки, які зробила громада. І тому от і Асоціація міст України, і інші асоціації досить активно виступають зараз за те, щоб цей законопроект не пройшов у Верховній Раді. На жаль, вже мусимо завершувати. На деякі питання, можливо, ми не почули вичерпної відповіді, однак поспілкуємося ще в майбутньому, в наступних ефірах. Я вам дякую за розмову, дякую за відповіді на запитання. Нагадаю глядачам, сьогодні ми говорили про створення на Закарпатті першої в Україні Ради територіальних громад. Також обговорили її склад і завдання. І мій гість був виконавчий директор Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України Олег Лукша. На цьому ми завершуємо. До зустрічі!